У державних виконавчих службах кількість справ щодо примусового стягнення аліментів значно переважає над іншими. За кожним таким документом – доля дитини, забезпечення нормальних умов її життя. Фахівці зазначають, через зміни у законодавстві безвідповідальні батьки втратили можливість роками не сплачувати аліменти. Якщо боржник має совокупну заборгованість по аліментним платежам, яка перевищує 3 місяці, державний виконавець виносить постанову щодо арешту будь-якого майна, яке належить боржникові на праві власності. Якщо совокупна заборгованість по аліментним платежам перевищує 4 місяці, державний виконавець виносить 4 постанови. Ці постанови тимчасово позбавляють права боржника виїжджати за кордон, керувати автівкою, а також користуватись будь-якою дозволеною зброєю і полювати до повного погашення заборгованості. Як засіб впливу на безробітних горе-батьків – примусове відпрацювання боргу за аліментів. За злісне ухилення від роботи передбачене позбавлення волі терміном до 2 років. Запроваджені санкції дають результат. Упродовж минулого року держвиконавці Інгулецького відділу допомогли перерахувати на користь дітей понад 19 мільйонів заборгованих гривень. За одним виконавчим провадженням – понад 100 тисяч гривень, за іншим виконавчим провадженням дитина отримала майже 70 тисяч гривень. І такі випадки, вони дуже на теперішній час нерідкі. У цій сфері вирішено й проблему лікування, відпочинку, участі у змаганнях дитини за кордоном. З відповідною довідкою виконавчої служби така поїздка можлива без офіційного дозволу батька-боржника. Проте із новими санкціями і єдиним реєстром аліментників буває непросто отримати гарантоване законом. Вікторія розповідає, до батька-боржника застосовувались майже усі важелі впливу. Та часто безрезультатно. Тож, як мати, вона змушена знову звертатися до держвиконавця, аби відстояти права сина. Сума заборгованості разом зі штрафом та пенею перевищує 100 тисяч гривень. Ну, до боржника застосовані і розшук, і тимчасове обмеження права виїзду за кордон, керування транспортним засобом. Боржник вже відбував покарання за статтею 164 «Ухилення від сплати аліментів на утримання дітей». Наразі ведеться кримінальне провадження щодо повторного притягнення до відповідальності за цією ж статтею. Ця проблема не є суто українською. За даними Німецького інституту допомоги молоді та родинного права, близько половини батьків-аліментників у світі поводяться типово. При цьому кожна країна шукає власні методи тиску на їх больові точки. Українська влада запозичила практику у США. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Микита Шевченко. Цей день.